Ми проводили зустріч у Національному банку України. Я окремо хотів би зупинитись на цьому і так само публічно звернутися в першу чергу до Фонду гарантування вкладів. Фонд гарантування вкладів – це окрема незалежна державна установа, яка займається ліквідацією банків. Тобто мільярдні активи банківського сектору йдуть до Фонду гарантування вкладів. Чим більша сума від вирученого майна з ліквідованих банків, тим більше відшкодування тим людям, які мали депозити в цих банках, тим юридичним особам, які мали рахунки в цих банках, і відшкодування державі в тому числі. Пройшло 2 місяці з того моменту, коли ми мали зустріч в Національному банку України. Національний банк поділяє позицію уряду про те, що все майно ліквідованих банків повинно продаватись виключно на одному публічному майданчику. У нас є майданчик Міністерства юстиції України. Система електронних торгів арештованим майном. Зараз Фонд гарантування вкладів продає ліквідоване майно на 59 різних майданчиках. От я пробував знайти, не знайшов. Це ті гроші, які можна вернути, якщо ми публічно зобов'яжемо фонд продавати це майно. Я думаю, що це в інтересах фонду. У мене є пропозиція, щоб ми звернулися до Національного банку України. Ми спільно можемо зробити, якщо фонду складно, постанову спільно Національного банку України і Кабінету міністрів України і фактично зобов'язати Фонд гарантування вкладів реалізовувати це майно виключно в електронному режимі, виключно на електронних торгах і виключно на одному публічному майданчику. Це дасть можливість отримати необхідні кошти після ліквідації банків, дасть можливість повернути більше депозитів, дасть можливість повернути юридичним особам більше коштів, які залишилися на рахунках відповідних юридичних осіб в ліквідованих банках, дасть можливість Національному банку України повернути кошти, які Національний банк давав як рефінансування, дасть можливість в цілому оздоровити сектор.